Сьогодні у світському житті. Чому плаче Злата Огнєвич? Російські актори за Україну. Дорогі українці, прошу вас прощення. Інтелігентні і воспитані люди підтримують бажання України бути незалежною. Гаряча естонська зірка. Ви з України? Звісно, значить правильні гості. В гостях у радянської легенди Анні Вєскі. В совєтське час було дуже багато анекдотів про естонців. Що це мимо? Непереможна. Як британська співачка Сонік вилікувала рак грудей? Російські актори висловлюють підтримку Україні. Злата Огнєвич плаче, згадуючи українських військових. Анні Вєскі запрошує в гості у європейський Талін. Британська зірка Сонік не боїться виступати в Україні у розпал бойових дій. Це світське життя нових часів. Я Катя Осадча. Ми починаємо. Співачка з Криму здобула для України третє місце на Євробаченні. Тепер Злата Огнєвич вперше коментує нам, як анексія Криму відбилася на житті її родини. Українська солістка ансамблю Збройних сил не може стримати сліз. Герої Одеса. Сюди, з Севастополя, цього літа перенеслися урочистості з нагоди Дня Національного флоту. Перед військовими моряками виступає кримчанка Злата Огнєвич. Злато, можу припустити, що це свято для тебе сльозами на очах, тому що щороку ти виступала в рідному Криму перед військовими моряками. Дело в том, что отец мой военный моряк, и он ходил в свое время на подводной лодке, так что очень жаль, что сейчас, в этот период, я не буду находиться в Крыму. Які настрої у батьків? Тому що зараз в Криму дуже важко без російського паспорту, як не прикро це казати. Чи батьки мають на меті зміну громадянства? Ні, у мене мама і папа, вони завжди були за Україну, і мене виховували тільки в українському ключі. Я повинна знати мову. У нас навіть був з папою один день в неділю українського язика. Ми вдома повинні були говорити виключно українською, несмотря на те, що жили в Криму. Тому мама з папою дуже болезненно сприймають цю трагедію. Чи не думали батьки після анексії Криму поїхати на материкову Україну? Куди їхати, коли жилья нету, там вони вже пустили корні, там їх друзі, дом, любиме діло, робота, рибалка, в кінці концов, велосипед, на якому мама їздить по набережній. Куди уїжджати? Живуть, как-то мирятся друг с дружкой, да, у соседей другие взгляды, у моих родителей украинские взгляды, но они очень либерально друг к другу относятся. Папа у меня вырос в Украине, и он всей душой, вот он такой украинский националист в хорошем смысле этого слова. А что остальные люди думают, я не общалась, я не могу за них расписываться. Настроения разные. Я вообще хочу посоветовать всем людям, и моим родителям, и моим друзьям, поменьше ведитесь на вот эту пропаганду, на зомбоя, на информацию в интернете. Верьте только проверенным фактам. Вот я лично приехала маме и сказала, что вот у нас там в Киеве все спокойно, никто не стреляет. По телевизору показывают, что стреляют и взрывы.
лучше пусть мне верят. Очевидцы, я живу в Киеве, я знаю, что у нас, слава Богу, пока что все мирно. Мама переживала за тебе у момент, коли на Майдані почалися трагічні події? Она меня просила только никуда не выходить. Я говорю, нет, я не смогу. Мне интересно, я не смогу никуда не выходить, сидеть дома, но я была рядом с эпицентром событий. Я даже слышала с трибуны прямые речи, все эти взрывы и штормовую ночь в феврале. И до сих пор, знаете, мне страшно жить с ощущением того, когда летит самолет, я думаю, боже, неужели это истребитель? Или на стройке упадет какой-то блок, я думаю, ну все, начали атаковать Киев. То есть постоянно живешь в каком-то стрессе, каждую ночь молишься за ребят, чтобы они вернулись к нам с фронта живыми и невредимыми, в свои семьи, к своим внукам. Очень жаль украинский народ. В першу чергу вітаю вас зі святом. Саме ваші курсанти прославилися не тільки на всю Україну, а на весь світ. Чия це була ініціатива, аби хлопці молоді під час підняття російського прапору в анексованому Криму вийшли на подвір'я свого рідного навчального закладу і почали перекрикувати гімн Росії і співати акапелло гімн України? Це ініціатива була сугубо або чисто курсантська. Вони разом вийшли на подвір'я, попрощалися з прапором України та прапором військово-морських сил, який був останній раз спущений в Академію військово-морських сил. Та напоперек цього вони заспівали гімн. На самому шикуванні вони не були присутні. Що ви відчували у той момент, коли в Академії військово-морських сил в Севастополі заграв гімн Росії? Власне, ви пережили всю анексію. І, як кажуть, військові дають присягу тільки один раз, тільки одній країні. Скажу одне, що боляче було дивитися на це. Але ми не могли нічого зробити. Нам повинна була дана команда. Дана команда. Ви переїхали разом з родиною сюди, до Одеси. Завжди переїзд – це нелегка справа. Хлопці молоді, їм переїжджати легше. Так, переїхали з рідного Криму, з міста Севастополя. Я приїхав сюди разом з дружиною та дворічним сином. Важко було спочатку тут орієнтуватися на місцевості, але згодом все нормалізувалося і місто Одеса дуже привітно нас зустріли. Зірка радянської естради Анні Вєскі після розпаду Союзу живе у Талліні у мальовничому заміському маєтку, у міцному шлюбі і комфорті. Завітаємо до Естонії в гості до співачки «Нашпроти». Здравствуйте! Вау! Здравствуйте! Вы из Украины? Конечно! Значит, правильные гости. Вот и мой муж Бенно. Очень приятно. Катя. Вот знаменитый Бенно, который всегда находится за кадром, а сегодня эксклюзивно зашел в кадр. Впервые, наверное. Это для вас. В
вас стены украшают очень памятные фотографии, и фотографии, и картины. Мы это называем комната культа личности. Сюда вы поставили исключительно свежие, последние награды. Ну, последние. Потому что наград уже очень много. Все не вмещается, вы понимаете. Ордена, медали, награды. Это в сейфе. Есть даже Оскары. Мы с мужем были в Лас-Вегасе, конечно. И при этом были в Лос-Анджелесе. А если уже там Оскар же надо получать? Best Husband. Это дали Оскар моему мужу. А это дали вам? Это да, это здесь называется суперстар. Это мне дали. У вас на двоих с мужем четверо внуков. Как правило, бабушки стараются компенсировать на внуках то внимание, которое в свое время не додали детям. Это вы про бабушек-артисток? Бабушек-артисток, конечно. Да, вы вот такая сумасшедшая бабушка? Нет, я не сумасшедшая. Старайтесь, чтобы внуки как можно больше провели у вас здесь времени. Потому что я так понимаю, что внуки не живут в Эстонии. Нет, внуки все у нас сейчас в Финляндии, потому что Бенна, дочка гражданка Финляндии, она там и живет. А моя, так как она дипломат, она теперь 3 года работает в Хельсинки. Так что первый год уже почти в августе заканчивается. И бабушка ходит в гости раз в месяц. Я уверена, что не в каждом эстонском доме есть бильярдный стол. Это у меня муж со своим другом. У нас очень идеальный сосед, с соседом играет. Но иногда мы на 4 руки. Теперь же модно спортивно провести свободное время. Ага, мы этим... Это вот вид спорта, да, вид спорта. Вместо этого, что в большом комнате сидеть и сказать, ну, просто сидеть и говорить, и закусывать, мы занимаемся спортом. А велотренажер ваш? Педали крутите на тренажере? Когда понимаю, что надо что-то с собой делать, я начинаю крутить. А так мне нравится больше все-таки гулять, и ходьба, даже, как это называется, скандинавская ходьба. Это самое лучшее. Вы как-то сказали, что вам очень сложно в чем-то себе отказывать, потому что муж же вкусно готовит. Даже не знаю, что вам ответить на это. Я люблю жить, называется так. Это святая святых каждой артистки. Гардеробная. Первое американское платье. И я снималась с ней, по-моему, песни «Воды». Какого года? Какого года? Вчера. Это эстонские? Это эстонские домодели. Они мне очень много красивых костюмов сделали. Для советской артистки это было очень экстравагантно. Это было супер и круто. Теперь все полураздетые ходят, а мы были одеты красиво. Все советские женщины, глядя на вас, равнялись и старались выглядеть так. Ну, в то время же было очень модно всякое, чтобы висело вот эти такие полудиско. Ткань был супер. Космос называется. Похож на кожу. Вначале все думают, что мы ходим в кожу. Секунду. Я же у нас в Эстонии стала популярной, когда у меня первая песня была «Королева розового сада». Я была в длинном платье и таком шикарном, но не черном, а в белом, в шляпе. И сразу меня все заметили. Никто же тогда в советское время тоже вышел так. А потом уже таких шляпок стало побольше. Я так понимаю, что вы никогда не боялись экспериментировать. Это была цель. Любовь к мехам осталась с того момента, когда вы мехами занимались. В вашей биографии была и такая страничка. Ну, был такая волна, что все должны заниматься бизнесом. Ну и мы вложили, да, индивидуальный пошив в шуб, но занимались этим пару лет и поняли, что или заниматься, или не заниматься. А так как я певица, лучше мне все-таки петь, и мы продали нашу фирму. Таллин – портовый город, и здесь всегда было много фарцовщиков, конечно же. Помните, когда у вас появились первые джинсы, купленные где-то в порту, может быть? Первые джинсы, конечно, это почти вся стипендия шла к ним. Я даже не помню, от кого я их купила, но я опять умная. Были тогда же из вельвета, помните, такие вельветовые. И у меня брат, и его одни уже стали, истерлись, я их распорола. И я расшушила. И по 15 рублей я по этим лекалам делала из советского, это как это, велюр или, да? Да. Шила эти джинсы и даже бизнес делала.
Вот, глядя на фотографии, можно сказать, что Анна Вески не меняется. Многие из артисток обращаются к пластической хирургии. У каждого свой секрет, конечно же. А как вы к этому относитесь? Я отношусь философски. А от себя никуда же не убежишь. И все равно твои годы будут твоими. Сколько я видела неудачных пластических операций, поэтому я туда не рвусь. Но я не отказываюсь, что я хожу постоянно к косметологу. И то, что она делает, вот это факт налицо. Так что все мое. В советское время было очень много анекдотов про эстонцев. Все это мимо. Шведы говорят, что финны медленные, финны говорят, что эстонцы медленные. Еще выше и выше. Одни и те же анекдоты постоянно крутятся. Так что никакие мы не медленные. Вот пока мы с вами беседовали, ваш муж на кухне приготовил целый пир. Это для вас все. Для украинцев, для друзей. На самом деле ваш брак, ваши отношения – это достаточно большая редкость для шоу-бизнеса вообще. Вы больше 30 лет вместе. 33, да. 33 года вы вместе. Да. Вы думали, в чем секрет? Ну, наверное, не надо перевоспитывать друг друга, и поэтому. Вы вместе и работали. Вы были директором артистки Анны Вески. До сих пор еще. И до сих пор. Он начальник. У нас есть фирма, которая главный продукт я, но продавец он. У нас скучно не бывает, поэтому мы вместе. Но одно, конечно, Бенда правильно сказал, никого не надо перевоспитывать, и каждому человеку надо дать быть таким, как он есть. Всегда во все века мы кушали кильку и надеемся, что вам тоже нравится. Спасибо. А вино у нас из Грузии. У нас очень много друзей, и у одного друга есть в Грузии винный завод, так что у нас всегда есть грузинское вино. Эстонские кильки и украинские друзья. Очень интернациональные. У нас даже есть в морозилке... А, украинское сало. Последний раз, когда мы были в Украине, наши друзья, они купили из вашего... Как оно называется? Этот огромный рынок. Бессарабский. О, это супер сало. Это действительно супер сало. Мы делаем тонко-тонко его нарежем, чуть-чуть еще чеснока, хлеб через тестер. Ничего больше не надо, это супер. Ну вот за самое хорошее. Я думаю, у нас остается сегодня все самое хорошее. Посмотри, глаза, когда чокаются. Да, в Эстонии нельзя это. Да. Надо. Нескафе Еспресо надихає поринь у світ красивого життя. Далі дивіться. Революція на експорт. Я була на Майдані, підпівала гімну. Дорогі українці, прошу вас прощения. Приголомшуючий виступ російського актора. То если не Путин, да будь они прокляты. Забудьте о них, они сдохнут и будут гореть в аду. Євроінтеграція в дії. Чим Україна вразила шведського дипломата Карла Більта? В України є величезний потенціал. І найкращі враження у мене від української молоді. Непереможна. Як британська співачка Сонік вилікувала рак грудей? Нескафе Еспресо. Ділись своїм натхненням. Російський кіноактор Анатолій Пашинін вибачається за своїх земляків. Російська акторка Катерина Волкова співає український гімн. На київській прем'єрі документального фільму «Майдан» не було ніякої війни. Суцільна дружба народів. Революція на експорт. Після Каннського кінофестивалю фільм Сергія Лозниці «Майдан» виходить на великі екрани в Україні. Подивимось, хто зазирнув на київську прем'єру. Сергію, після Каннської прем'єри стрічка «Майдан» крокує всіма світовими фестивалями і має величезний успіх. Люди плачуть в залах, люди встають, співають гімн, так як це було в Одесі. Ви навіть розділили свою творчу знімальну групу, тому що самі не встигаєте побувати на всіх прем'єрах, на всіх кінофестивалях світу. Фільм зараз прокатується в Голландії, во Франції, потім буде в Польщі, і там Португалія, Бразилія, Сполучені Штати і так далі. І, значить, багато країн взагалі це зацікавлено. И очень много фестивалей, 60-70 фестивалей, на которых картина будет показана. На такую реакцию я не рассчитывал.
не ожидал. Чи були перемовини з росіянами з приводу показу фільму «Майдан в Росії»? Мої друзі, знайомі, які зараз в Одесі смотрели із Росії, які смотрели картину, вони, во-первых, восхищені, удивлені, поражені і придавлені. Одна із мислей – у нас це невозможно, і це дійсно народ. Вот мысль номер два. Я считаю, что это необходимо, конечно, показать, но пока идет война, я себе не представляю, как я могу поехать и представлять картину там. Ласкаво просимо до України. На прем'єрі Майдану відомі російські актори Катерина Волкова та Анатолій Пашенін. Анатолій, буду з вами спілкуватися українською, тому що я знаю, що ви дуже здібний до мов, знаєте їх багато і українську розумієте. Тим паче, що в Україні проводите багато часу, і ви одним з перших серед усіх російських знаменитостей підтримали активно Євромайдан. Навіть записали відеозвернення, яке з'явилося одразу в інтернеті. Був на Майдані, кричав «Слава Україні, героям слава!» И видел рождение свободных людей. Точно могу сказать, что я не один, единственный. Поверьте мне, огромное количество русских людей, именно русских, а не вот этих вот ордынцев, непонятно откуда взявшихся. Я должен вам сказать, очень много русских людей думают, поверьте мне, гораздо более умнее, что ли. Я не знаю, как это сказать. Гораздо более конструктивнее, радикальнее и интересней. Чем я. Но другой вопрос, что у них уже семьи, у них уже дети. Я прошу вас с пониманием, не спорьте с этими людьми, которые кричат, кто если не Путин. Да будь они прокляты, забудьте о них, они сдохнут и будут гореть в аду. А мы будем строить нормальную жизнь для своих людей, для своих детей. Мы очень хотим того же в России. Просвещенные люди, которым не все равно на свой народ, которые любят действительно людей, а не кусок территории, это мое. Единственное, только сейчас мне очень жаль, что так получается, потому что сейчас уже русским никто не протянет руку помощи, потому что своим вот этим недалеким вот этим добродушием, вот я лезу ко всему со своей любовью, даже к тому человеку, который сейчас находится в горе. Ах, ты еще и не любишь меня. Ну вот эта вот скотскость, к сожалению, которая проявляется вот у этих ботов, троллей, она не свойственна русским. И, ну, черт возьми, сейчас, наверное, глупо говорить, что мы братские народы, но я никогда не претендовал на звание самый умный человек, поэтому я скажу, помните, что мы, черт возьми, братские народы. Я прошу вас, дорогие украинцы, прошу вас прощения за тех гадов, которые там воюют. Я не прошу прощения, они мне не родня ни хрена, понимаете? Я не прошу за это прощения. Я прошу прощения за тех людей, которые, сидя в Челябинске, знают лучше вас, что происходит на Украине. Простите, есть такие дебилы. Что делать? Вы страждали через свою громадянскую позицию в России? Это моя жизнь. Жизнь вообще не сахар. И она все равно закончится смертью, по-любому. Если я, например, со своей позиции, что, слава богу, русский город Севастополь, это украинский город, теперь я могу за эту позицию сесть на 7,5 лет, потому что это еще и разжигание межнациональной розни. Ну, что мне уже сказали, да, что это стоит. Грубо говоря, ненависти тоже можно питаться. Надо только знать, как подсоединить клемма. Я ненавижу этих людей, Путина, вот эту всю эту когорту, которые хоть раз с ними за руку здоровались. Я хочу, чтобы люди понимали, я ненавижу этих тварей, потому что так тиранить людей. Ну, да что мы будем говорить о каком-то... Вот, например, умер Виталий Ленецкий. Ну вот меня поражает, умирают такие люди, а живут... Вот эти Симоненки, вот эти вот, я в шоке, я уже не верю даже в этого единого Бога, потому что его нет, потому что даже самый суровый Бог в мире, наверное, не допустил бы такого гадства, которое творится в России, поверьте, это ужас.
Вы пришли на премьеру фильма «Майдан». Вы пришли увидеть правду или у вас есть собственное мнение уже давно? Или, возможно, вы были на Майдане, так как очень часто снимаетесь в Киеве? Я была на Майдане и целиком, полностью с моими украинскими друзьями поддерживала их и подпевала гимн Украине. Это было, конечно, невероятно, когда уже, я так понимаю, власть Януковича уже вот настолько народу обрыдло, что уже нельзя было терпеть. И когда случилось убийство Беркутом студентов, когда вышли матеря, и я, собственно, как мать, я поддерживаю всех и понимаю, на самом деле, украинский народ и целиком с ним. Год назад протесты были в Москве, на Болотной площади. Были ли вы на этих протестах? Да, конечно, я была, но дело в том, что мы не Украина. У нас как-то подавили этот весь народный протест, потому что как-то умело его разрознили. Эдуард Лимонов, ваш бывший муж, всю свою жизнь он был оппозиционером. Сначала оппозиция к советской власти, затем в оппозиции к российской власти. Сейчас, я так понимаю, Эдуард Лимонов поддерживает и аннексию Крыма, и поддерживает радикальные действия на востоке страны. С бывшим мужем вы спорите? Потому что вы поддерживаете отношения, у вас есть дети. Знаете, это бесполезно. Я смотрю с ним совершенно противоположные стороны. Хотя он харьковчанин, он там, ну, как-то там завод из каких-то радикальных там. Я читаю его какие-то статьи, и я, конечно, в шоке. Как вы отнеслись к тому, что ваши коллеги поддержали активно политику Владимира Путина и высказывались публично? Ой, вы знаете, у меня сейчас гражданский муж, абсолютный путинист, поэтому у нас происходит на кухне все время. Я уже сказала, все, потому что иначе это будет развод там очередной, потому что я вообще решила не ввязываться в политику и не судить никого. Это выбор каждого. Знаете как, не судите и не судимы будете. Народжений Майданом. Серед перших глядачів документальної хрестоматії Революції Гідності міністр культури Євген Нищук. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Незважаючи на те, що ви були голосом Майдану, не сходили зі сцени, у стрічці вас не показали. Є тільки ваш голос, який супроводжує ніби саундтрек абсолютно всю стрічку. Ви не образилися на режисера Сергія Лозниці, що залишився тільки ваш голос? Ви ж все ж таки актор. Любите, коли вас показують на екрані? Власне, того і назвали люди голос Майдану, а не обличчя. Тому насправді суть не в мені, не в тому, хто там саме промовляв. Йшла картинка того, в чому ми були довгий час. Мало хто знає, насправді, що з перших днів Майдана ваш дорослий син був активістом Майдана. І ви, стоячи на сцені, розуміли, що ваш син десь там, де палає, де стріляють. Краще будь біля мене і, будь ласка, він каже, я ж з друзями тут. Я кажу, ну вже будьте тут, але давайте десь ближче до мене. Він каже, а потім зникав з ним зв'язок і я божеволів. Але разом з тим я дуже гордий з його власної сміливості. За весь цей час ви, як міністр культури, не висловлювали свою думку з приводу того, що народні артисти України продовжують виступати в Росії, отримувати премії. Сказати, що це вкрай негативно, це мало сказати. Ми неодноразово говорили про це. Я казав про те, що якщо там, скажімо, під час таких подій пані Таїсія Повалій там чи Ані Лорак чи інші виступають, то може нехай їм дають народних артисток Росії, і вони там собі славно виступають. Це вже більше ніж якась політика. Коли гинуть люди, це більше ніж якісь вподобання політичні, ті інші. Ми неодноразово на сайті робили рекомендації до спілок, до
митців, до менеджерів, продюсерських компаній, щоб вони утрималися зараз в ситуації, в якій ми знаходимося з Російською Федерацією, утрималися від цих так званих показових. Там же ж зумисне насправді це роблять. Вони ж всі в залежності до певної міри там продюсерів. Але до них їх я би закликав, шановні, не кидайте в такий бруд і в цю пропаганду наших талановитих людей. Не кидайте їх, не провокуйте їх просто. Останні півроку в Україні європейські комісари та західні дипломати відоміші за зірок. Їхні імена знають всі. Кожну їхню заяву транслюють новини. Міністр закордонних справ Швеції Карл Більд не тільки частий гість в Україні, а й один з найактивніших інтернет-блогерів Європи. В один зі своїх приїздів до Києва він поділився з нами оптимістичними враженнями від побаченого. Пане Білд, ви давно стежите за ситуацією в Україні. Були тут багато разів за останні півроку. І у часи подій на Майдані нерідко Європа саме з ваших постів у соціальних мережах дізнавалася про те, що насправді відбувалося тут. Це дуже важливо, і я намагаюся це робити. Звичайно, я не можу достучатися у Твіттері до кожної людини на землі, але до багатьох людей, зокрема і тих, які формують громадську думку і мають вплив, цілком можливо. Чи стежите ви за коментарями? Адже соцмережі мають і величезний мінус – негатив та агресію у коментарях. Так, іноді люди бувають агресивними, пишуть всілякі образи. Це все прояви пропаганди, з якими я часто зіштовхуюся, особливо у питанні України. Я не дуже добре знаю російську, тому не завжди можу відповісти на такі коментарі. Іноді коментують російською? Я іноді пишу твіти українською або російською, щоб охопити і цих людей, продемонструвати, що інформацію можна доносити і так. Ви були в багатьох містах України. Що вам найбільше сподобалося? Звісно, я обожнюю Київ у всій його літній красі. Також я був у Херсоні, приємно вражений розвиненим аграрним сектором там. Декілька разів їздив до Одеси, дуже гарне місто. В Україні є величезний потенціал, і найкращі враження у мене від української молоді. Ви зараз маєте перше насправді пострадянське покоління людей, свідомих і цілеспрямованих, які знають, чого хочуть і досягають цього. Це основа, на якій ви будуватимете майбутнє. Багато європейців були вражені, коли побачили фото Межигір'я. Вони уявити собі не могли, що таке можливе у сучасному світі. Якими були ваші враження? Те, що Янукович та його сім'я – корупціонери, для нас не стало новиною. Я був здивований від того, яким вульгарним виявилося Межигір'я. Дійсно вульгарним. Більшість здивував смак. Чи не смак, чи що воно було? Це просто вульгарно. Вона не здалася без бою. 46-річна британська співачка Сонік вилікувала рак грудей і почала нове життя. І ніщо не завадило зірці вчергове виступити в Україні. Одеса не спить. Попри все, нічне життя на березі Чорного моря вирує. Цього вечора тон задає британська суперзірка – співачка Сонік. Now
Чернік, вітаю! Раді знову бачити вас в Україні. Афіша вашого одеського концерту зроблена у військовому стилі. У зв'язку з подіями в Україні це набуває нового значення. Я приїжджаю сюди вже багато років поспіль. Цим плакатом я лише хотіла сказати: припиніть воювати та почніть любити. Ви не боялися летіти в Україну цього разу, коли світові новини переповнені жахливими кадрами воєнних дій на Донбасі? Зізнаюся, я навіть мамі не сказала, куди саме лечу цього разу. Адже мама – це мама, вона завжди буде хвилюватися, переживати, а я цього не хочу. Тож я їй не сказала. Але ніщо не могло зупинити мене, змусити утриматися від приїзду в Україну. Життя не може зупинитися через купку божевільних людей. Ми маємо підтримувати одне одного та ділитися позитивними емоціями. Ви, як ніхто, знаєте, як бороти дуже важкі недуги. Свого часу ви побороли рак. Зараз в Україні дуже багато поранених військових і добровольців через події на Сході. Що б ви їм сказали? Як впоратися з цим? Не втратити сили духу? Чим більше складних ситуацій у вашому житті з'являється, тим сильнішими ви стаєте. У таких випадках є всього два варіанти – іти вперед або здатися. Уперед або назад. Ви не можете бути десь посередині і засмучувати людей, які довкола вас. Треба подивитися на те, що у вас є, бути вдячними за це і йти вперед. Потрібно радіти кожному дню і насолоджуватися життям. Проживати кожен день як останній. Я дуже в це вірю. Вірю у краще. Українці, не хвилюйтеся. Ми любимо вас. Я люблю вас. І все у вас буде добре. Just fine. Світське життя за тиждень, що минув. Діліться враженнями від ефіру на нашому офіційному сайті svitske.oneplusone.ua, а також на наших офіційних сторінках у Facebook та Instagram. До зустрічі в мережі та в ефірі щоп'ятниці. Ваша Катя Осадча.